А від сьогодні і аж до понеділка у Львові не курсуватимуть 4 трамвайні маршрути. Через ремонт колії на вулиці Івана Франка на відрізку від Зеленої до Саксаганського із 10 години вечора з сьогоднішнього дня і до 8 ранку понеділка 11 вересня буде повністю припинено рух трамваїв номер 1, 3, 4, 5 та 7. А 2 та 8 курсуватимуть за зміненим маршрутом.